Доброго вечора. На часі інформаційний підсумок четверга, 25 червня. В студії ведуча Світлана Поробок, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Температурні скрині та маски. Сьогодні стартувала основна сесія незалежного оцінювання із дотриманням санітарних вимог. Жителі села Слобідка Красилівська, розташованого за півкілометра від Красилівського полігону твердих побутових відходів, скаржаться на неналежну роботу працівників ЖЕК. 13 археологічних знахідок передали науковці до музею у Дунаївцях. Сьогодні склали основну сесію ЗНО з математики на Хмельниччині в 8 округах. Це міста Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Красилів, Ізяслав та Дунаївці. Там діють 46 пунктів ЗНО. Про це Суспільному сказала методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Загалом на Хмельниччині зареєструвалися на ЗНО 11 735 осіб, з них 7 700 – випускники 11 класів, решта – студенти вишів, коледжів, технікумів, училищ та випускники минулих років. Як відбувалося тестування з дотриманням карантинних вимог, бачила Анастасія Збродова. З 9 години 45 хвилин розпочався пропуск учасників ЗНО на пункт тестування. Цьогоріч на півгодини раніше, ніж минулі роки. Через карантинні обмеження змінились організаційні моменти. Дистанція між учасниками 1,5 метри, усі в масках, учасники вимірюють температуру. Перевіряємо температурний режим і обробляємо руки санітайзером. До 30 секунд обробляємо руки по тривалості. В обласному центрі на пункті тестування номер 132 у Хмельницькому економіко-правовому коледжі МАУП планували складати ЗНО 210 учасників. Про це сказала відповідальна за цей пункт директорка закладу Валентина Парандій. За її словами, до організації процесу залучено 35 осіб. Поскажіть, будь ласка, паспорт і сертифікат. Приспосіть, будь ласка, маску, щоб змогла переконати, що це саме. Сьогодні складатиме ЗНО Марина Кучерук. Вона учениця Старокостянтинівської ЗОШ номер 8. Сьогодні складаю математику, також буду складати українську мову та англійську мову. Обрала, бо вони мені підходять на спеціальність перекладача. Зараз трішки хвилююсь, готувалась до англійської мови роки 2-3, до української та математики трішки менше. Ще один учасник ЗНО – Павло Ярмохін. Він зі Старокостянтинівського ліцею. Каже, крім математики, складатиме англійську та українську мови, історію України. Складаємо їх, тому що вони необхідні для омрійної спеціальності в омрійному вузі. Військовий переклад, військова справа, військова журналістика. Хлопець розповідає, сьогодні взяв з собою 4 захисні маски та необхідні документи. Сертифікат, паспорт, запрошення, так само всі засоби для захисту, тобто маски, антисептик та рукавички. Із зачиненої кімнати освітяни з представником поліції забрали контейнер з тестовими завданнями. Мають бути присутніми відповідальний за пункт тестування помічник відповідального, уповноважена особа Вінницького регіонального центру та два старших інструктора з першої та останньої аудиторії. І працівник поліції охорони, який відслідковує, щоб все відбулося відповідно до інструкції. На цьому пункті тестування складатимуть ЗНО в 14 аудиторіях по 15 осіб, додає Валентина Парандій. На розв'язання завдань дається 180 хвилин. Підготовка є не дуже простою, тому що це вперше такі особливі умови, а ми в першу чергу маємо забезпечити безпечність учасникам. І маємо забезпечити психологічний комфорт для того, щоб дитина сконцентрувалася і успішно написала тестові свої завдання, тому що ми розуміємо, що від цього залежить успіх вступу у заклад вищої освіти. Працюю в міській дитячій лікарні педіатром, а сьогодні міряла учасникам температуру Мирослава Терлецька. Каже, одну дівчину сьогодні не пропустили до складання ЗНО. У неї була температура 37,5 градусів, допустима 37,2. На початку сьогоднішнього дня я прийшла, поміряла всім присутнім працівникам температуру, далі було вимірювання всім учасникам температури. Уповноважена особа Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Тетяна Сидоренко каже, цьогоріч отримати шкільний атестат можна і без ЗНО. В цьому році складають зовнішнє незалежне оцінювання учні для вступу у вищі навчальні заклади. Якщо є заява батьків або заявна повнолітнього учня, він може скласти державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Десь на 30% учасників буде менше в сесії ЗНО. В зв'язку з тим, що не всі учні бажають вступати у вищі навчальні заклади.
Не з'явились на пункт тестування в МАУП 27 учасників. В одного підвищена температура. Скільки всього учасників ЗНО з Хмельниччини склали тестування, наразі невідомо. Наступне тестування відбудеться 30 червня. Складатимуть українську мову та літературу. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 74 нових випадки інфікування вірусом COVID-19. Два в місті Хмельницький та 72 в психоневрологічному інтернаті в Дунаєвецькому районі. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 725 випадків захворювання, 524 людини одужало, 15 людей померли. Жителі села Слобідка Красилівська скаржаться на неналежну роботу працівників житлово-експлуатаційної контори. За словами місцевого жителя Віталія Жуковського, під час зливу протягом тижня комунальники не довозили відходи з міста до сміттєзвалища. Вони скидали його дорогою. Подробиці в сюжеті. Сьогодні число 23 червня 2020 року. Жителі села Слобідка Красилівська, яка за пів кілометра від полігону твердих побутових відходів, зняли і надали нам це відео, на якому видно, що непотріб не довозять до сміттєзвалища, скидають дорогою до полігону. Житель села Віталій Жуковський каже, під час та після злив брудна вода текла потоком з пагорба в долину. Струмок ось звідси. Ось навіть є місце, куди він пішов і впав в притоку річечки, яка понесла далі в річку Бужок. Оце все, що тут було. Чуєте якийсь моріт і вважайте, яка ця вода йшла в струмок. Антоніна Харчук каже, сміття на дорогу протягом тижня скидав транспорт Красилівської житлово-експлуатаційної контори. Комунгосп – це ж їхнє сміття, це не сільське сміття. У нас в селі скільки того сміття? В нас так, то перегнило, то закопали. Сміття з села, говорить жінка, вивозять організовано на полігон. Два рази в місяць їздить трактор від сільської ради, ми в мішках скидаємо на прицеп. І тракторист везе сюди, але наскільки я знаю, вони тут не скидають. Фермер Олександр Булапчиков, який орендує землі поряд із полігоном, каже, коли був вітер, сміття потрапляло на його поле. Ці всі целефани йдуть на поля мені. Збирати їх ніхто там не збирає їх, а вони йдуть потім, куди воно все йде. Я їм несу потерю, тому що забиває постійно і комбайни забиває, і то жатку, то під барабані. Віктор Ліщинський каже, полігон мають облаштувати. Туди далі на полігон, метрів 500 не їдеться до того полігону, але мусор тут лежить на дорозі. А чого лежить на дорозі, бо не завести його не можуть. А завести не можуть, бо дороги немає. Стільки років немає дороги, не можуть завести. Олександр Булапчиков додає. Должен бути заїзд. Заїзд підсипаний, щоб машина, яка людина приїхала, сміття привезла, не викидала десь по заборах, а могла заїхати на сміттєзвалище. Жителька Слобідки Красилівської, мати чотирьох дітей, Оксана Томановська розповідає, сміттєзвалище дошкуляє всім у селі і не тільки зараз. Ми беремо вручну. І от коли сміттєзвалище горить, повертає дим на наше село. У мене був такий випадок, я перепирала своє прання 4 рази, тому що все повністю весь дим йшов на село, і воно все смердить. Начальник Красилівської ЖЕК Валентин Стрільчук не заперечує, коли зливи залили дорогу, вирішили тимчасово скидати сміття на цій дорозі. За його словами, вчора відходи почали прибирати з дороги, сьогодні продовжують. Привезли такого строїтельного мусору, засипаємо аварійні такі ділянки, щоб техніка вже заїжджала вчора ввечері вже на площадки, які спеціально відведені для захоронення, тобто вже не буде ніяких проблем. Це сміття було тимчасово тут розміщене, в зв'язку з тим, що техніка не доїжджала. Техніку, яка мала б заїжджати на полігон Багнюкою, саме в той період зламалася, каже Валентин Стрільчук. Під час нашого перебування біля сміттєзвалища привезли новий двигун для трактора та почали встановлювати. Начальник ЖЕК обіцяє все впорядкувати. Я думаю, сьогодні-завтра це сміття все забереться для захоронення. Перший заступник Красилівського міського голови Дмитро Склонний розповідає, дорогу мали підсипати цього літа. Вже одну тендерну процедуру провели на придбання щебня і підсипкового матеріалу. На жаль, жодного учасника не було заявлено на цей. Зараз працюємо по системі спрощеної, ну там до 200 тисяч ми зможемо придбати. Сподіваюся, що це буде, дасть нам змогу на наступному тижню привезти, значить, матеріал, яким би можна було укріпити під'їзну дорогу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
13 археологічних знахідок передали науковці до музею в Дунаєвцях. Про це розповіла науковий співробітник історико-краєзнавчого музею Дунаєвецької міськради Ірина Куріловська. За її словами, найдавніший виставковий експонат – сфероконічна посудина трипільської культури. Датується 5-4 тисячоліттям до нашої ери. Що знайшли археологи та що вже експонується в музеї, знає Михайло Жила. На цих двох стендах виставили 13 переданих експонатів. Найдавнішому з них – 7 тисяч років. У нашому музеї зберігається 13 предметів, знайдених на багатошарбовому поселенні Чаньків-1. Це є предмет трипільської культури. І знахідки глиняного посуду датовані до нашої ери, першим тисячоліттям до нашої ери. Це, зокрема, знахідки трипільської культури. Знахідки періоду нашої ери – це глиняний посуд, починаючи періоду липецької культури. Це третє століття нашої ери. За словами Ірини Куріловської, вперше до них у музей потрапили експонати, які віднайшли археологи під час будівництва дороги. Слідили багатошарве поселення. Там 69 об'єктів, це господарські ями, це фрагменти виробничих приміщень. Унікальною знахідкою – кар'єр глиняний, в якому добували глину і лес для виробництва гончарних виробів. І ця майстерня, ну, глиняний, цей кар'єр глиняний, він працював до періоду Київської Русі, до 13 століття. Під час розкопу при будівництві об'їзної дороги археологи зробили відкриття, каже Ірина Куріловська. Унікальною знахідками на цьому багатошаровому поселенні є те, що вперше тут досліджено знахідки зарубинецької культури. Це перші-друге століття нашої ери. До цього вважалося, що ранні слов'яни жили далі на схід. Тобто вони цю територію в середній течії Дністра, ними не було освоєно. Точну кількість експонатів, які передадуть археологи у музей, не знають, каже директор історико-краєзнавчого музею Наталія Барахтенко. Науковці взагалі нам сказали, що вони ще не досить вивчили її детально. Коли вони після того, як вони обґрунтують вивчення, вони подивляться, яку кількість. Ми не маємо права розміщувати, наприклад, монети чи інші такі дорогоцінні речі, які знайдені там же на багатошаровому дослідженому кургані. Але вони будуть передані, ці речі, монети римської доби, будуть передані в Київський музей національний. І деякі прикраси жіночі, там, металеві, наприклад, чи срібні, можливо, ще будуть передані в Межибірський музей. Наразі історико-краєзнавчий музей Дунаєвецької міськради налічує 4363 експонати, каже Наталія Барахтенко. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 27 видів медових десертів виготовляють у Шепетівці у соціальному кооперативі, усі працівники якого – члени сімей учасників АТО та тимчасово переміщених осіб. Зараз на підприємстві офіційно працюють 9 людей, які мають санітарні книжки, розповідає голова соціального кооперативу Максим Петрик. Додає, 10% від прибутку спрямовують на створення нових робочих місць для членів соціального кооперативу, який налічує 25 сімей. Знімальна група «Суспільного» бачила, як створюють десерти. Подробиці розповість Леся Боровець. Ідея створювати медові десерти виникла після проходження школи соціальної апітерапії при благодійному фонді зміцнення громад за підтримки посольства Польщі в Україні, розповідає голова соціального кооперативу Максим Петрик. Каже, склали бізнес-план та успішно його захистили 3 роки тому. З того часу працюють. Починали з 4 десертів. Це був гречаний мед, це був мед різнотрав'я, горіхи грецькі і сухофрукти. Зараз у нас на даний момент близько 27 видів медової продукції. Ми виробляємо пастилу, ми робимо чаї трав'яні і подальшому 4 види кремедів. Подальшому хочемо розширятися. Тому маленька така бджолина сім'я, яке трудимося на благо один одного. Мед – це здоров'я. А так як я являвся військовим лікарем в АТО в зоні проведення, то рішили поєднати здоров'я і медицину. І в нас навіть наш лозунг «Ми стоїмо на сторожі миру та здоров'я». Сировину для десертів закупляють у перевірених продавців з обов'язковою сертифікацією. Інгредієнти складають у скляні баночки вручну, відбираючи та викладаючи кожен горішок, сухофрукт чи зернятко у певному порядку розташування, розповідає Іванна. З часом ми виробили для себе свою технологію, як краще заложувати, бо спочатку ми брали, заложували, заливали фундук медом, тоді вишню, але вже в процесі ми зрозуміли, що краще заложити вишню, а тоді заливати мед. Тоді вже гарбузоване вспливає, так як нам треба, щоб воно все було в своїх шарах. 100 займає 3-4 хвилини, 200 займає 7-8 хвилин, 550 – 15 хвилин.
Її колега Людмила додає, для десертів також використовують різні види сухофруктів, які самі висушують. Ми відбираємо відбірні, гарної якості фрукти, середньої стислості. Миємо їх, нарізаємо на слайси однакової товщини і розкладаємо на сушки, де вони вже висушуються в процесі від 12 до 36 годин, в залежності від виду фрукта. Серед дітей користуються попитом пастила. Її скручують у трубочки таким чином, щоб всередині залишався отвір. В середньому в день можуть складати сотню пакунків з пастилою, розповідає Тетяна. Зараз у нас 5 видів пастили – шпинат, морква, малина, апельсин і смородина. Без барвників, без консервантів, все натуральне. Сьогодні в нас є замовлення на 45 по 50 грам і 45 по 100 грам. Продукцію почали реалізовувати в Україні через соцмережі. Нині вона є у магазинах Рівного і Одеси. Водночас проходять сертифікацію для виходу на європейський ринок, каже Максим Петрик. Додає, для десертів використовують мед з акації, бо він не кристалізується. А найбільшим попитом користуються десерти горіхове асорті з 5 різних видів горіхів та смак здоров'я на базі пасти Амосова. Аналогів серед десертів немає. Це смачний, корисний, вітамінний десерт. Туди входить родзинки, входить курага, входить горіх кешю, горіх грецький, журавлина. Це все ріжеться дрібненько, перемішується в певних пропорціях з медом і фасується в паночках. Екзотичний десерт, так він називається, в принципі, у нас екзотик. Його склад входить дуже багато заморських, скажімо, фруктів, таких як вялена, наприклад, диня, ківі, банан, папайя, ананас. Це вважається манго, да, це вважається самий наш такий екзотичний продукт. На готову продукцію клеять наліпки з назвою і датою виробництва і пакують у подарункові коробки. Додатково виготовляють різдвяні свічки з вощини. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. До зустрічі о 20:30.